У листопаді минулого року, коли для проїзду новим мостом була відкрита лише права його частина, а на іншій робітники займалися ремонтними роботами. Міський голова Дніпра Борис Філатов представив журналістам людину, яка сьогодні знаходиться під вартою. Я передаю слово Михайлу Леонідовичу, він серйозний спеціаліст, мабуть, к сожалению, один із єдиних залишився в країні мостостроїтелів серйозних. Розказуйте, як це було, ми з вами на зв'язку. Сьогодні серйозний спеціаліст опинився під слідством в якості підозрюваного. Михайлу Бекеру інкримінують порушення двох статей Кримінального кодексу 191 частина 5 та 366 частина 1. Бекеру Михайлу Леонідовичу повідомлено про підозру у привласненні бюджетних коштів в особливо великих розмірах в чинних організованою групою осіб. 13 вересня обласна прокуратура виклала аудіозаписи з голосом, схожим на голос Михайла Беккера. Я вже почти договорився з тим, що буду говорити не 25 сантиметрів, а 18. А це міняє, різко міняє, на третє міняє кількість говорення. Така домовленість полегшувала роботу містобудівникам, значно зменшувала витрати і часу, і грошей. Окрім цього, за словами правоохоронців, забудовник економив гроші на класі бетону, використовуючи більш дешеві матеріали. Проте повертати зекономлені гроші в бюджет міста ніхто не планував. У ході досудового слідства було встановлено, що посадові особи міської ради Дніпра та представники підрядника, які здійснювали ремонт нового мосту, нанесли місту збитків на майже 30 мільйонів гривень. Захисники усі звинувачення в бік Михайла Беккера відкидали. Ми будемо повний відказ требувати, тому що закон говорить про те, що якщо підозрення не обосноване, то применення підзахисному нашому в даному випадку яких-либо мер незаконне. На саме засідання підзахисний не приїхав і спілкувався зі сторонами справи за допомогою відеозв'язку, перебуваючи в слідчому ізоляторі Кривого Рогу. Адвокати ж Михайла Беккера наполягали, що їхньому підзахисному підозру вручили неналежним чином. А отже, в слідчому ізоляторі його тримають незаконно. Також захисники постійно наголошували на поважному віці та поганому стані здоров'я пана Беккера. На сегодняшний день мы, как адвокатское объединение, обратились по правилу 39 в Европейский суд на основании того, что нашего подзащитного фактически подвергают пыткам в следственном изоляторе, не обеспечивая надлежащую медицинскую помощь, и что сопровождается постоянными перевозками из больницы в СИЗО, из СИЗО в суд. Окрім того, захисники зазначали, що суд першої інстанції, обираючи пану Беккеру тримання під вартою, не мав на руках всіх 111 сторінок тексту будівельної експертизи. Саме ця експертиза доводить невідповідність якості бетону, використаного при ремонті нового мосту. Представники прокуратури посилалися на таємницю слідства, пояснюючи, чому не надали захисникам повний текст будівельної експертизи. При цьому погоджувалися надати його суду. Шановні захисники здійснюють захист одного з організаторів вказаного правопорушення. І про інших підозрюваних, яких і буде йти мова, це саме в тому числі підпорядковані особи двом організаторам, як Лисенку, так і Беккеру. Тому надання відомості і посилання на те, що захисники не будуть розголошувати відомості, ми не можемо ризикувати і надавати, тому що наш законодавець надав нам право не викривати всі відомості. Компанія, яка захищає пана Беккера в суді, оцінила свободу свого клієнта в 1 мільйон гривень. Саме стільки застави пропонували адвокати. Олександр Славний, Юрій Краснощук, Марко Ручка, Опен'юз, телеканал «Відкритий».